Слава Україні! Мені важко коментувати про сьогоднішні події в Маріуполі, оскільки ворожа авіація не припиняє бомбардувань ні на хвилину. Руйнують все, що ще вціліло в цьому місті. Працює їхня ствольна артилерія, РСЗО, танки по місті розстрілюють простих перехожих. Люди гинуть під завалами, люди гинуть під прямими влучаннями авіабомбами. Путінські ублюдки захоплюють лікарні, захоплюють заручників, переодіваються в цивільний одяг, малюють на машинах червоні хрести, що є порушенням всіх міжнародних конвенцій. В 15:30 під Запоріжжям розстріляли з градів колону тих, кому вдалося вибратися з міста на власному транспорті. Зруйновано символ Маріуполя, драматичний театр, де переховувались тисячі цивільних громадян. І це було зроблено свідомо. Вони знали, що там цивільні. Також авіабомбами розтрощений басейн «Нептун», де ховалися вагітні жінки з дітьми. Також було багато цивільних. Я не знаю, чому світ дозволяє їм робити такі страшні злочини. Це геноцид. Геноцид проти народу України, проти нації. Вони сіють терор, вони сіють страх. Але вони посіяли ненависть, яка не пройде століттями. Я хочу, щоб вся Україна знала, що захисники цього міста, військові, не просто виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, а в 1000 разів більше. Вони б'ють ворога з останніх сил. Вони б'ють ворога без жалю, без сумніву, так, що аж чорти в пеклі перевертаються. Скільки техніки спалено ворожої, скільки вбито ворожої піхоти, уже ніхто навіть не рахує. Я знаю лише одне. Ми не збираємось пробачати цим нелюдам те, що вони роблять з Україною. Я хочу, щоб весь світ почув: Маріуполь – це Україна.